Жертвами теракту в Кабулі стали 7 українців. Їхні особи встановлено. Українські дипломати вже прибули до афганської столиці. Наразі вирішують питання повернення українців, які мешкали в готелі, та перевезення на батьківщину тіл загиблих. Подробиці в нашому матеріалі. Вибиті вікна і почорнілі від кіптяви балкони. Таким став готель «Інтерконтиненталь» після теракту. На даху – афганська поліція. Усіх, кому вдалося врятуватися після нападу, а це близько 160 людей, евакуювали лише після спецоперації і ліквідації терористів. Постраждалих доставили в лікарні. Ми ховалися у кімнаті, і раптом терористи відкрили вогонь просто по наших дверях, виламали їх. Вони забігли до кімнати і почали стріляти. Я кинувся до вікна і вистрибнув. Я досі не вірю, що мені пощастило вижити. Мішенню терористів були в основному іноземці. Очевидці розповіли, троє озброєних чоловіків стріляли вибірково, постійно перепитуючи, де чужоземці. Коли ж один з постояльців сказав, що він афганець, не чіпали. Серед загиблих 14 громадян різних країн, з них 7 українці. Ми другу добу майже безперервно працюємо по тому, що трапилось в Кабулі цей жахливий терористичний акт. На сьогодні ми можемо це підтвердити. Уніс життя 7 українців. На жаль, у нас є побоювання щодо можливої більшості кількості жертв. Ми дуже щільно працюємо із афганською владою. Звичайно, наші консули працюють на місці. Особи загиблих українців уже встановили. Їхніх імен МЗС наразі не розголошує. Це 5 чоловіків і 2 жінки. За попередньою інформацією, усі вони працювали в афганській компанії «Кам Ейр». Але близькі та друзі загиблих у соцмережах уже написали, що серед жертв 2 стюардеси. Друзі, не стало 2 прекрасних молодих дівчаток – Каті Пасанчук та Іри Медічевої. Вічна їм пам'ять. У коментарях до цього повідомлення також виклали знімок ще одного загиблого українця – Романа Власова. Посол України у Таджикистані та Афганістані Віктор Нікітюк уже прибув до Кабула і зараз займається поверненням українців додому і переправленням тіл загиблих на батьківщину. До середи в Кабулі залишається близько 10 громадян України. Загалом було приблизно 35 осіб. Всі повертаються на батьківщину. Ті, хто зараз знаходяться в Афганістані, в Кабулі, вони знаходяться в безпечному місці. Частина на військовій базі, інша в готелі під охороною місцевих правоохоронних органів. В іншому готелі, не в тому, який було атаковано. Евакуйовані 19 українців, яким вдалося вижити після нападу, нібито перебувають на військовій базі у Кабулі. Про це раніше повідомили у департаменті консульської служби МЗС. Більш детальної інформації наразі немає. Поліна Спасенко, Ганна Ліних, Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер».